До сина завідувача інтернату на роботу ходила місяць, каже пацієнт психоневрологічного інтернату. Були і тиждень, і місяць. Світлана Олександрівна просила. Що просила? Йти допомогти до неї. Там робили коло зерна. Про те, що експлуатують пацієнтів, дізнався, коли був у відпустці, каже директор інтернату Леонід Романов. Я з 11.10 знаходився у відпустці і перебував з 15 числа в санаторії в місті Моршині, санаторій Дністер. І мені зателефонували в вівторок, що отаке сталося, що приїхали, перевірили, тут виконуючі обов'язки директора затримали, що вона там використовувала підопічних і це. Я за своє життя ніколи не дозволяв нікому брати, постійно на оперативках. Коли збирав людей на кожній нараді, говорив про те, що люди не повинні в село ходити, люди повинні бути на місці. За словами Леоніда Романова, жінку, котру підозрюють у торгівлі людьми, перебувала на півставки як завідувача інтернатом із господарської частини, а також отримувала ставку як інженер із охорони праці. За 30 років, що вона тут працює, жодного разу з нею не помічав експлуатації пацієнтів. Характеризує її лише з позитивної сторони. На момент відпустки вона виконувала обов'язки директора закладу, каже Леонід Романов. За словами головної медсестри закладу, вона не помічала відсутності пацієнтів. На сніданку бачимо, є всі. На обіді є всі, на вечері є всі. Може, між тим часом і забралося. Може, там на час-два взяла. Тож я за нею не ходжу, вона ж керівник тут, я ж за нею не ходжу. У мене є своя робота. Злочинні дії зловмисників задокументовані. Викрито безпосередньо факт експлуатації 5 клієнтів, чи осіб, які утримуються, чи там які лікуються в вказаному психоневрологічному диспансері, які незаконно, супереч фактично їхній волі, використовувалися для виконання різного роду господарських робіт на одному із фермерських господарств без відповідної оплати. За словами прес-секретарки обласної нацполіції Інни Глеги, підозрювані інкримінують частину 2 статті 149 Карного кодексу України «Торгівля людьми». Зараз у психоневрологічному інтернаті перебуває 165 пацієнтів, каже директор закладу Леонід Романов. Михайло Жила, Катерина Шевчук, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.